Я не дарма згадав про Йова. Я знаю, що була нещодавно в Києві прем'єра, якщо я можу так сказати. І я, з вашого дозволу, запропоную глядачам і сам зазирну одним оком про те, що там відбувалося. Ви тим часом спробуйте дати мені відповідь, сформулювати відповідь на просте питання. Що ви хотіли сказати суспільству? Це, може, нічого. Та, і чому саме Йов? Отже, Йов у постановці Влада Троїцького. Був чоловік у країні Уц, на ім'я йому Йов. Праведний, багатостраждальний. Таким знаємо його з біблійної історії. Він багато в чому це Україна сьогодні. Так каже режисер опери «Реквієму» Влад Троїцький. Історія Йова. Він сам почав рухатися. Нужно починати самому пахати в радості. З радістю довіряти другому, бачити очі другого. І вместе строїти завтрашній день. Ті, хто рухаються – креатори, сталкери, візіонери. Частіше їх називають активісти та митці, поза очі – вар'яти. Вони збираються у хабах, на арт-майданчиках, формують свої екосистеми, себто середовище для розвитку. Можна відфільтрувати от той небольшой такий, скажем, пласт населення, який реально готовий, для яких вікно в Європу – це не безвізовий режим, а для яких вікно в Європу – це от іменно такий новий формат мероприятия. Альона – одна з таких – синерджайзер, організатор барахолок. Щороку дві з них – благодійні. Вона це називає моральною десятиною команди і говорить, яку генерацію мріє побачити в Україні. Я би хотіла, щоб ми воспитували покоління людей, які розуміють, що таке здравий гедонізм, що таке наслаждення життю. Кабаре «Дах Дотерс» – вихованки театру «Дах» з новою виставою «Стартап» на території артзаводу «Платформа». Що символічно, віднині цей майданчик – нова домівка міжнародного фестивалю «Гогольфест». Його директор Максим Денський розповідає, куди ж рухатись нашому – нещасному чи все ж таки талантному Йову – Україні. Красива країна може запросити всіх ініціативних, активних, креативних тут створює. В принципі, це в якійсь мірі це і є той вектор, куди йти. Хаб – офшор для пасіонарів усіх національностей та віросповідань. Україна якраз може стати надзвичайним зшивачем як європейських цінностей, так і східних цінностей. Ми можемо не стати цим от мостом, як ми завжди були. Європа туди поїхала, Азія туди, і ми як земля, по якій пробігли в одну сторону і в іншу. А ми кажемо про те, що ми земля, яка здатна народжувати. І судячи з тих проєктів, які тут народжуються, так воно і є. І Господь привернув Йова до першого стану і помножив Господь усе, що Йов мав, удвоє.